Марсохід НАСА успішно сів на червону планету. Ровер Персеверенс, що в перекладі означає наполегливість, уже зробив свої перші фото. Посадка тривала близько 7 хвилин у повністю автоматичному режимі. Апарат оснащений спеціальним лазером для сканування органічних сполук, рентгенівським спектрометром, камерами та мікрофонами. Очікують, що марсохід буде не просто сканувати, записувати і спостерігати, а й збирати зразки ґрунту.